Підбиваємо інформаційні підсумки дня 23 грудня. Мої вітання. Деякі новини п'ятниці є такими. Чи доступні заклади соціальної сфери Любара для людей з інвалідністю? Це інспектували експерти. Напередодні нового року пенсії виплатять вчасно. Понад 1,5 мільйона документів зберігається нині в обласному архіві. У Житомирі продовжено карантин у школах. Станом на 23 грудня показник захворюваності населення міста Житомира на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції перевищує епідемічний поріг майже в 2,5 рази. Триває зростання захворюваності у порівнянні з попереднім тижнем. Завдяки тимчасовому призупиненню навчально-виховного процесу в загальноосвітніх закладах міста Житомира число хворих зменшилося із 73 до 63% за минулий тиждень. Тимчасове призупинення навчально-виховного процесу в загальноосвітніх закладах міста Житомира продовжено до 30 грудня поточного року. В Любарі проінспектували доступність закладів соціальної сфери для людей з інвалідністю. Представники громадської організації «Молодь, жінка, сім'я» разом із представниками влади провели аудит доступності адміністративних установ для людей, котрі пересуваються на візках. Метою аудиту було перевірити, наскільки установи Любара пристосовані для маломобільної категорії населення. Що ж засвідчили результати? Про це у сюжеті Сергія Косюченка. Ковалюк на інвалідному візку намагається потрапити до закладів соціальної сфери Любара. І якщо до будівлі пенсійного фонду та районної ради не важко потрапити, то до поштового відділення і лікарні потрапити вкрай важко. Спочатку, на початку пандуса, потім допомогли чоловіки. Тому, ну, в принципі, якщо здорові чоловічі руки, їм буде простіше піднятися. Але це лікарня. Вона має бути... Згідно державних будівельних номер, пандус навіть не 1 до 12, а 1 до 20. Є кого змушувати робити відповідну роботу в тому плані, що повинна бути доступність категорії людей, які мають певні такі фізичні вади, для того, щоб нормально отримати послуги і зв'язку, і придбати те, що їм необхідно, і медичні послуги. Я думаю, нам є до чого стремитись, ми будемо над цим працювати. Загалом в Україні проживає 2 мільйони 700 тисяч людей, котрі пересуваються на візках. В Житомирській області таких осіб близько 3 тисяч. Майбутнє за впровадженням інклюзивності в усіх сферах життя, кажуть посадовці. Ми будемо думати про інклюзивність, тобто включення людей і в освіту, і до інфраструктури, щоб була можливість отримати всі послуги, да? Щоб, в принципі, людина повинна отримати всі послуги. І багато говоримо про соціальну справедливість, але вона має бути, ну, на місцях. Представники громадської організації «Молодь, жінка, сім'я» перевіряли доступність закладів соціальної сфери самостійно, підіймались на пандус і ділились своїми враженнями. Проблема завжди є, але досить розуміти те, що якщо буде загальними зусиллями візьмемо за все, то вони вирішаться досить вдало і швидко. Після проведення аудиту представники обласної та місцевої влади провели круглий стіл, де обговорили та проаналізували проблеми, які потрібно вирішити. Сергій Косюченко, Максим Возний, новини Житомирщини. Січневу пенсію виплатять в грудні. Такий подарунок пенсіонерам Житомирщини зробили до новорічно-різдвяних свят. В управлінні Пенсійного фонду області розповідають, що на виплату пенсій за січень 2017 року спрямували 685 мільйонів гривень. Кожен пенсіонер знає установлену дату виплати пенсії. Зазвичай це період з 4 по 25 число місяця. Проте цього разу січневу пенсію виплатять вже в кінці грудня. На виплату пенсій за січень місяць пенсійним фондом спрямовано у грудні поточного року майже 260 мільйонів гривень. Для пенсіонерів, які одержують пенсії через банківські установи, по днях виплати з 4 по 15 січня пенсії будуть виплачені у цьому місяці 27 по 29 число. Тим пенсіонерам, які одержують пенсії через поштове відділення з датами виплати з 4 по 10 січня, виплата
пенсії також буде проведена з 27 числа цього місяця. Якщо пенсіонери, які з різних причин не можуть отримати пенсію за січень на поштових відділеннях в останні дні грудня, зможуть отримати її вже на початку року, з 5 січня. За додатковими питаннями можна звертатися за телефоном гарячої лінії пенсійного фонду. Нагадаємо, що 72% пенсіонерів Житомирщини цього року отримали підвищення пенсії. Юлія Свінцицька, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини. Такими є деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події. В обласному архіві підбили підсумки науково-просвітницької роботи за рік. Рятувальники констатують, на Житомирщині почастішали випадки загибелі та травмування на льоду. Оригінальні авторські новорічні прикраси представили у Житомирі. Понад 1,5 мільйона документів унікальних друкованих видань, газетних підшивок, наукових досліджень, фотографій, метричних даних, відомостей, пов'язаних з усіма містами, селами, містечками, зокрема й тими, які вже давно не існує на карті, зберігається у фондах Житомирського державного архіву, що на Охрімовій горі. Якби скласти полиці з усіма цими матеріалами докупи, то вийшов би стелаж довжиною понад 20 кілометрів, кажуть працівники Житомирської архівної установи. Найстаршому документу понад 200 років. З-поміж безцінних – метрики Лесі Українки Володимира Короленка, свідоцтво про шлюб Оноре де Бальзака з Евеліною Ганською. Сьогодні працівники архіву, які доглядають та бережуть, без перебільшення, ці золоті скарби, приймали вітання з нагоди професійного свята. У нас зберігається дуже великий пласт документів, які пов'язані з історією Волині і з тими людьми, які проживали свій час на території нашої області сучасної. Наприклад, і актовий запис про народження Лесі Українки, Володимира Гладкіоновича Короленка, також актовий запис про вінчання Оноре де Бальзака з Евеліною Ганською. І багато інших документів. У нас навіть є три унікальні документи, в яких оригінали польських королів, підписи і печатки, і власноручно написані документи, які мають цінність не тільки для України, а й світову. Наш архів не обласний, це регіональний архів Великої Волині. І по ідеї він має бути не обласним державним архівом Житомирської області, а історичним архівом Волині. І це не тільки ми говоримо про Волинь, про Польщу, навіть історію близькосхідних держав також приїздять люди, вивчають ті факти, які тут тільки можуть бути відображені. А архів – це якраз є те місце, де зберігаються першоджерела, і в роботі з якими можна зробити справжні наукові історичні висновки. Родичі житомирянина Володимира Тишкевича звертаються за допомогою до усіх небайдужих, хто, можливо, бачив їх сина, який 15 червня цього року зник безвісти. Чоловік був одягнений у сині джинси, сіру сорочку та коричневі туфлі. Волосся темно-русяве, очі голубі, зріст 174 сантиметри. Усі, хто бачив чоловіка, якого ви бачите на фото, просять зателефонувати родичам за номерами телефонів. Їх ви також бачите на екрані. 067 993 26 11 або 25 97 47. Рятувальники констатують, на Житомирщині почастішали випадки загибелі та травмування на льоду. Лише за минулий тиждень службою порятунку 101 зафіксовано 6 повідомлень на водних об'єктах області, під час яких 5 осіб загинуло та 2 врятовано. У деяких випадках випадкові перехожі та й рятувальники встигають прийти на допомогу. Про один із таких пригод – далі у відеосюжеті. 78-річний Борис Янко із селища Миропіль, хоч і не заядлий рибалка, але на пенсії не втрачав можливості порибалити взимку разом з товаришами. Того дня, 13 грудня, у діда Бориса з риболовлею так і не склалося. Сталося, пішов по мотолі, зайшов на лід. Та й лід зразу і гув, і провалився. Зацепився там за лід. Та й стою, давай його ламати руками. Ламав. Не можна, він крепкий в мене, а я ж в воді до дна не достаю ногами. А так, не можу ради дати. Та й вже почав гукати хлопців. Рятуйте,
Крики про допомогу почули двоє військових, які в той момент здійснювали обхід кабельної лінії. За метрів 200 вони побачили, що посеред річки Чоботівка потопаючий був у 5 метрах від берега. Я зразу, перше мене питання, чи ви стоїте на дні, він сказав ні. Він плавав зверху і тримався руками за лід. Після цього ми зразу вже зателефонували 101 в рятувальну службу і намагалися самі попробувати врятувати людину. Ми там ремні познімали, хотіли пробувати його витягнути. Але лід був крихкий, ми навіть не могли пару кроків ступити і ми провалювалися. Рятувальники 32-го пожежно-професійного посту намагалися допомогти потопаючому, але руки Бориса Андрійовича настільки заклякли, що він не зміг її втримати. Тоді бійці ДСНС вирішили підібратися до постраждалого на триколінній драбині. Міг стиснути, то ми давали трьохколінку розклали на березі і трьохколінкою. Вона була з собою, так? Да? Так, да, вона з собою. І ми її подавали, і один чоловік, рятувальник, до Андрія. У цій трохоленці його вхопили, ми вже трохоленку тягнули до берега. Він не лежав, він вже йшов, як то кажуть, неізвісно, чи він звідти виплив би ще раз, чи вишкріпся до верху, бо вже він з головою туди пішов. Тобто погружався вже. Да. Я його в воді схопив за руку, і хлопці почали, вони й витягнули мене разом з ним. Справжнє везіння, адже після тривалого перебування у крижаній воді, а це близько 30 хвилин, Борис Янко чудово себе почуває і навіть не соромиться жартувати. Цей випадок один із небагатьох, коли допомога надається вчасно. В той же момент рятувальники особливо наголошують і звертаються до любителів зимової риболовлі, що виходити на кригу за умов несійкої погоди досить небезпечно. Погода не є стійкою і температура повітря коливається від мінусової позначок вночі і до плюс в день. Тому лід не є стійким і тому я взагалі не радий поки що на даний час виходити на лід. Як правило, хто потрапляє в такі ситуації? Люди, які намагаються скоротити шлях, присуваючись до потрібного місця і переходять через водойми по тонкому шару льду, або ж це рибалки. Або ж це діти, які залишаються, на жаль, без контролю дорослих і бавляться біля води, біля річки, виходять на тонкий лід і, на жаль, трапляються випадки їхньої загибелі. На жаль, і в цьому році також загинула дитина. Село Іванівка, Малинський район, п'ятеро дітей гуляли біля водойми. Один хлопчик, на жаль, провалився. І поки решта дітей кликали на допомогу дорослих, на жаль, дитина загинула. Щоб не допустити трагедій, не виходьте на лід без потреби, тим паче робити це поодинці. У разі, якщо ви стали свідками трагедії, негайно телефонуйте за номером 101. Потурбуйтеся про свою безпеку заздалегідь і пам'ятайте, відповідальність рятує життя. А далі про особливості передноворічних днів. Саме зараз є можливість поринути у творчість, навіть якщо здається, що досвіду нема. Втім, зробити ялинкові прикраси може кожен, стверджують дизайнери. У Житомирі триває виставка переможців конкурсу на кращі ялинкові прикраси. Зараз на них можна споглядати в одному зі спеціалізованих навчальних закладів, а вже за декілька днів усі прикраси подарують тим, кому вони принесуть позитивні емоції. Про креативні іграшки і не лише Альбіна Воробйова. Ялинкові прикраси із солоного тіста. Саме такі креативні варіанти прикрашання ялинок пропонують учасники виставки новорічних прикрас. А складною іграшкою стала снігова королева у вигляді новорічної ялинки. Привертають увагу іграшки з паєтками, особливість яких у створенні такої кульки. Процес захоплюючий і дуже простий. Це куля, створена до дня. До Нового року червона, тому що рік півня, огняного. Я хотіла передати цим кольором, що красний, червоний півень має бути гарним. Основою створення таких дивовижних прикрас є фантазії, яким етнограф Валентина радить дати волю і не боятися творити.
а також залучати до процесу всю родину. Саме так з'являються сучасні родинні традиції. Виставка ця чудова. Вона чудова вже тим, що вона відображає нашу народну культуру і традиції, які в нас, може, зберігалися роками, вони от передані в цих маленьких виставках. Ми тут бачимо і ветеланки, тільки ветеланки значно складніші. Студентів, які представили найоригінальніші іграшки, нагороджували. А ось безпосередньо автори креативних прикрас кажуть, що кожному хочеться дива, особливо коли Новий рік вже близько. Ідеї для святкового декору студенти придумували особисто. І головне, що в таких прикрасах є частинки фантазії, творчості і серця. Ми хочемо показати, наскільки талановиті, наскільки творчі, наскільки виховані наші учні професійно-технічних навчальних закладів. До 27 грудня триватиме святкова експозиція, а згодом автори подарують власноруч виготовлені іграшки пацієнтам військового шпиталю. Альбіна Воробйова, Олександр Данилюк, новини Житомирщини. Такими були події цього останнього робочого дня тижня. З понеділка у нашому ефірі спеціальні випуски новин. Ми надалі відстежуватимемо всі події. А на завершення цього випуску – інформація від синоптиків. Дізнайтеся, чого очікувати. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря 24 та 25 грудня. Вночі -2, -4, вдень -1, +1. Атмосферний тиск 750 міліметрів і поступово падатиме. Вологість повітря 85%. 26 та 27 грудня – погіршення погодних умов. Посилення вітру до 7-12 метрів на секунду. Температура сягатиме 5-7 градусів тепла.